влучання ворожої ракети на Хмельниччині. Три населені пункти залишилися без електрики. Національний рекорд встановили в обласному центрі. Який саме і хто брав участь у встановленні? Ретрит в Маліївцях. На що направлений цьогорічний туристичний сезон в одному з найновіших музеїв області? Через влучання в об'єкт інфраструктури 18 травня вранці частково пошкоджено декілька ділянок розподільчих мереж Хмельницького району. В області знеструмлено три населених пункти. Без світла залишились майже 2000 споживачів. Про це Суспільному розповіла заступниця директора із зв'язків з громадськістю АТ «Хмельницькобленерго» Олена Гриневич. За її словами, електроенергію у знеструмлених селах відновлюють. Викладачі та студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу у День вишиванки 18 травня встановили національний рекорд за найбільшу формацію фрази «Слава ЗСУ», яку відтворили люди у вишитих сорочках. За словами заступника директора закладу Дмитра Пожова, долучитися до встановлення рекорду змогли всі охочі. Загальна кількість рекордсменів перевищила 700 людей. Маріупольський фаховий будівельний коледж, який зараз тимчасово перебуває в стінах нашого навчального закладу, також долучився. Дякую і маріупольцям, які були небайдужі до цього. Для Хмельницького політехнічного фахового коледжу це другий рекорд, розповіла секретарка відділення заочного навчання Анна Рибак. У 2018 році ми складали живий герб також з студентів нашого коледжу, і тоді ще були представники шкіл. Анна Рибак говорить про вимоги для встановлення цьогорічного рекорду. Вимога була одна – це максимальна наявність кількість студентів і, відповідно, всі мають бути в вишиванках. Підготовка полягала в тому, що ми подали заявку від навчального закладу, відповідно, що має бути мінімум 592 людини як учасники флешмобу. Після встановлення рекорду на території коледжу відкрили благодійний ярмарок, де студенти продавали смаколики власного виробництва. Виручені з продажу кошти, за словами заступника директора з навчальної роботи закладу Дмитра Пожова, направлять на потреби ЗСУ. Наше відділення автомобілістів приготувало дуже смачну домашню ковбасу. Дуже-дуже смачно взагалі. Діти готували самі, батьки з ними разом готували. І це наша традиція – проводити усі благодійні ярмарки. Дуже смачно, все по-домашньому. Є сальце домашнє. Свиняша вчора бігала, сьогодні вже розділилась, маринувалась. Ковбасу самі пекли, це зіньківська. Зелень з города. Квашення мама робила. Придбати на ярмарку можна було також солодощі та фруктові напої. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Олена Чепелюк щойно склала іспит на рівень володіння державною мовою. Каже, претендує на посаду ректора Херсонського національного технічного університету, релокованого до Хмельницького торік. Розповідає, що тиждень готувалась до іспиту. Тестову частину склала на 91%. Задоволення, маю надію на С2. Максимум 14 днів на виготовлення сертифікату, але, наскільки я знаю, протягом години я маю отримати всі відомості. Марія Артеменко, проректорка цього ж університету, каже, іспит складає для перевірки власних знань. Ну, я думаю, що це буде не зайве, як керівник університету, мати дійсно посвідчення, що ми вміємо говорити українською мовою. У двох вишах області – у Хмельницькому в МАУПі та Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка – можна скласти іспит на рівень володіння державною мовою для виконання службових обов'язків, каже відповідальна за проведення цього іспиту в Хмельницькому Валентина Парендій. За її словами, в електронному форматі на базі МУПу іспит складають з лютого цього року. Тестові завдання, теми монологів, все, що стосується самої суті іспитів, надає Національна комісія зі стандартів державної мови. Учасник проходить електронну реєстрацію, ми не маємо до цього процесу відношення. Іспит на рівень володіння державною мовою складається з двох частин, розповідає інструкторка Алла Авсієвич. Тестова частина, де претенденти на знання української мови повинні дати відповіді на 29 тестових питань, а також записати монолог. Сама складність в цьому іспиті полягає в тому, що він є обмежений за часом. Тобто на надання відповіді на 29 тестових питань надається 20 хвилин часу, а також дається 10-хвилинний проміжок часу на запис монологу. На певну тему, яку претендент побачить тільки після того, як він розпочне ось цю обмежену за часом частину іспиту. Одну іспитову сесію одночасно можуть складати 5 претендентів, каже інструкторка. Такі сесії відбуваються двічі на тиждень – у середу та п'ятницю, по 3 іспити на день. Тести перевіряються буквально через хвилину після того, як вони завантажуються в систему. Монолог, власне, оцінює
екзаменатор, який отримує файл на сервер, прослуховує його і оцінює за критеріями оцінювання. За її словами, відповідно до результатів іспиту, претендент отримує сертифікат С1 чи С2. С1 – це означає, що претендент виконав тести з вилкою від 70 до 89% правильних відповідей. Тобто це означає вільне володіння першого ступеню. Якщо претендент справився більш успішно, він отримав 90% і вище, відповідно за тести та за монолог, він буде отримувати сертифікат типу С2 – вільне володіння другого ступеню. Перескласти іспит можна не раніше, ніж за 4 місяці після невдалої спроби, каже Валентина Перендій. Якщо порахувати з лютого місяця, то це приблизно там біля 400 осіб, які пройшли іспит уже у нашому навчальному закладі. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Галина Зінченко, випускниця Грицівського вищого художнього профучилища номер 19, понад 30 років викладає в цьому закладі вишивальну справу. За 2 роки навчання слухачі її курсу, каже, опановують більш ніж сотню технік ручного вишивання. Починають з найпростішого. Починають з початкових швів і далі кожна техніка має свої. Ну, це не повний зразочок, ще й додається. Професію вишивальника після 11 класу перший рік в училищі здобуває Дмитро Бородавко з Рівненської області. У його родині, розповів, до нього вишивати вміли лише жінки. Я в школі вишивав з 5 класу, мені це подобалось. Бабушка вишивала, сестра. Для 25-річної Тетяни Руденької з Рівного професія вишивальниці буде другою. Вона, каже, вже вивчилася на кухаря та любов до вишивання, яку успадкувала від матері, все ж таки взяла гору. Матуся вишиває там, ну просто шедеври, можна сказати, в неї це найулюбленіше хобі. І ще з дитинства я на це все спостерігала за цим. І отак от воно мені сподобалося. Я вирішила, що навчатися це ніколи не пізно. І ну от мені це подобається. Машині вишивці, яку також викладають в училищі, навчається його нинішня заступниця директора з навчально-виробничої роботи Інна Слаба, яка розповіла, до цього здобула тут професію виконавиці художньо-оздоблювальних робіт. Я навчалася декоративному розпису, різному по дереву, килимарству, але все-таки мотивація моя була навчитися вишивати, вишити своїй дитині власноруч блузу. Я ось до цього крокую, опанувавши машину вишивку, я буду опановувати і ручну вишивку. Вишивальна справа – одна з перших, які почали навчати в Грицівському вищому художньому профучилищі номер 19, говорить бібліотекарка закладу Ольга Стецюк. За понад 40 років роботи училища його випускниками стали більше ніж 3 тисячі вишивальників. Історія закладу, за словами Ольги Стецюк, відображена в експонатах, розташованих у виставковій залі. Йдеться про роботи, виконані вишивальниками училища, а також зібрані ними під час навчання. Ми з дітьми їздили на етнографічну практику і вишукували по селах, які старовинні вироби нам. І оці сороці, ми так собі, значить, прикинули, 80-х роках жінка, яка нам цю сорочку віддала, їй було за 80 років. То уявляєте, що зараз вже ці сорочці більше як 100 років. Разом із сорочками і рушниками, вишитими елементами в училищі оздоблюють також килими і декоративні вироби. Вони представлені на постійно діючій експозиції училища. За словами тимчасової виконувачки обов'язків директора Грицівського вищого художнього професійного училища номер 19 Валентини Верещагіної, відвідують виставку переважно школярі випускних класів. Вишивка, вона ідентифікує нас як українців. Це як генетичний код, який закладений в кожному з нас. І сьогодні гордо можна сказати, я українка, я українець, я пишаюся своєю Україною. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Ми готуємо зараз гречаники з філейним фаршем. Дам їх панірувати в борошні і подавати. Кухарі з освітніх закладів Хмельниччини зібралися в обласному центрі, аби вдосконалити свою майстерність у приготуванні страв для учнів шкіл та дошкільнят. За словами шеф-кухарки Нетішинського закладу дошкільної освіти «Пролісок» Ольги Коломійчук, щодня сніданок, обід і вечерю готують для 250 дітей. Дуже вибагливі. До харчування залежить від дня і від їхнього настрою. Вони можуть то їсти вже ту страву і вже ніби вже готуєш ту же страву, але вони вже того не хочуть, вже щось хочуть нове. Зараз готую виріб дріжджовий, формую булочку, яка називається кукурузка. Вона готується з дріжджового тіста. Обіди готують для 280 дітей, розповідає кухарка гвардійського ліцею Оксана Благун. 4-тижневе меню в нас і більшості страв у нас не повторюється. Біля 30
страв у нас є. На майстер-класі дізналася, що з гречки можна багато різноманітних страв приготувати. За словами спеціалістки з харчування Департаменту освіти та науки Хмельницької міської територіальної громади Ольги Гури, семінар відвідали 29 учасників. Це шеф-кухарі, кухарі, дієт-сестри, комірники закладів освіти громади області. Нагадали сьогодні про те, що їжа має бути не тільки смачною, а й безпечною. Саме головне, щоб дітки були здорові, їли смачно. Зустріч складалася з двох частин, розповідає викладачка Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг Світлана Горпинич – теоретичної і практичної. Перша частина, де ми знайомили учасників семінару з порталом «Знаємо», розміщено дуже багато цікавої, а головне – корисної інформації, яку можна використати в своїй роботі як працівникам закладів освіти, так і кухарям, і медпрацівникам. Друга – це практична у нас частина, де ми покажемо учасникам, як можна з одного набору продуктів приготувати різні види страв. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Палац Орловський в Хмельницьких тоне в квітковому ароматі. Перед ним зацвіли понад 40 кущів перського бузьку. Їх висадили 200 років тому на замовлення Ружі Красіцької, дружини сина Яна Орловського, який в 1788 році збудував цей маєток, розповідає директорка музею Анастасія Донець. У нас зараз високий сезон, у нас зараз цвітіння, і до нас їде вся Україна, це дуже тішить серце. Люди приїжджають з Запоріжжя, з Миколаєва, і це ті самі кущі, ті самі корені, що й радували тут публіку і панство 200 років тому. У палаці мисткиня Світлана Макаренко, яка приїхала з Дніпра, готує виставку робіт. Наукова співробітниця Тетяна Атаманюк каже, майстер-класи та виставки приваблюють в музей відвідувачів. Туристи відмічають, о, у вас щось новеньке, тому що приходять сюди, приїжджають сюди не один раз. За її словами, туристам влаштовують різноманітні майстер-класи, як от каже станців. Все відбувається, показує в бальній залі палацу, яка видається невеликою. Ми проводимо майстер-клас по полонезу. І 50 чоловік, 25 пар тут поміщалося. Тетяна каже, туристів на вікенди приїздить багато. І всі, розповідає, отримують враження. Один із туристів – різьбяр та реставратор з Херсону Сергій Шевчук, каже, навіть виготовив власноруч герби родин Орловських і Деліва, дружини першого власника маєтку. Так перейнявся історію Орловських, що знайшов в інтернеті герб Орловських і сам його зробив. Тобто це дерево, це вільха, він це робив 4 місяці. Цього року в музеї відмінили пишні свята та тривалі фестивалі, а туристичний сезон 2023 назвали «Ретрит в Хмельницьких», тобто духовне усамітнення, розповідає директорка. В наші часи, в наші неспокійні дні, от така концепція, вона актуальна як ніколи. Та й сам парк і палац якраз будувались для цього благородного духовного усамітнення. Анастасія каже, найбільше для усамітнення підходить парк площею 17,5 гектарів з рукотворним водоспадом на природній скелі, з печерою всередині, з озером та водограєм. Любителі посидіти біля вогнища мають таку можливість на відведених локаціях, а хто любить тварин, може за ними спостерігати на стайні просто неба. Коники, овечки і рибки залишаються улюбленцями публіки. Та головною локацією музею залишається палац, розповідає Анастасія. Із її слів, про всі зали, анфілади і будуари гостям розповідають винятково гіди. Я категорично проти аудіогідів, проти QR-кодів. Це не зовсім крайній випадок. У нас дуже класні, дуже харизматичні екскурсоводи, до яких туристи приїжджають. Залишаються наші авторські екскурсії. Вони у нас номер один в запиті наших туристів. Анастасія каже, музей створили в 2021 році і мали плани з його реконструкції, яким завадив повномасштабний напад російських військ. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.